Також «Укренерго» відновив екстрені відключення на Київщині, що були запроваджені в четвер після атаки рашистів на енергетичний об'єкт. Вранішня заява про те, що екстрених відключень світла не буде, це вже втратила актуальність вона. Взагалі, віялові відключення будуть по всій Україні. Компанія «Укренерго» обласним компаніям, енергокомпаніям доручила скласти графіки області. Ну, а сьогодні світло відключатимуть вже у 7 регіонах. Докладніше по ситуації в столиці ми зараз поговоримо безпосередньо зі столичним головою. Віталій Кличко зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, доброго дня, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Давайте почнемо от якраз з цих відключень. Тому що от ми чули, ДТЕ каже про те, що по 6 годин на добу будуть відключення. Говорили і про екстрені, і про віялові, ті, які планові відключення. От питання, наскільки столиця готова? Що робиться? Наприклад, чи закуповують електрогенератори, котельні для критичної інфраструктури, для шкіл, для лікарень, садочків? Чи створюють теплопункти? Що робиться? Ну, по-перше, я хотів би ще раз підкреслити, щоб кожен розумів, що це вимушені кроки, які ми робимо для того, щоб не було у нас масового блекауту. Останніми атаками ракетами, дронами камікадзе також пошкоджена, достатньо сильно пошкоджена енергосистема електричного забезпечення. Міста Києва, в тому числі, взагалі це стосується всі системи енергозабезпечення, і всім пов'язане зараз віялове відключення. Відключення тих чи інших районів. Воно ще погіршилось з минулими атаками, які також пошкодили. І ми спілкуємось з «Укренерго», який на сьогоднішній день відповідальний за постачання енергії в наше місто. І відключення йдуть безпосередньо від... Вони вже не по графіку, як це було раніше. Вони тимчасово відключаються. Як ви тільки що говорили, графік відключень збільшується, на жаль. Все це пов'язано з тим, щоб нам витримати ті дефіцити електроенергії. Я спілкувався з фахівцями, отримав від них довідку. Кажуть, що на сьогоднішній день дефіцит електроенергії в нашому місті коливається від 25% до 50%. Це різниця стосується часу, коли пікові нагрузки є, коли наймасове споживання. Тому ще раз хочу звернутися. Будь ласка, вибачте, але це вимушені кроки, які зараз ми повинні зробити. Робимо це. Друге, ми робимо все максимально для того, щоб відновити нормальне енергопостачання. Задав таке питання фахівцям з «Укренерго». Вони кажуть, що приблизно 2, максимум 3 тижні. Тільки декілька тижнів потрібно для того, щоб відновити. Роботи йдуть кожного дня, і наше завдання – відновити електропостачання. Але в цей час я прошу кожного також, якщо є можливість, ставтесь максимально економно. Ми звертаємось до бізнесу. Ті можливості, там, де є підсвітка, яку не потрібно використовувати, там, де є додаткова реклама, яку можна вимкнути, зробити так, щоб мінімальне споживання енергії було, це допоможе іншим регіонам, це допоможе кожному з нас, це допоможе країні. Ми повинні допомагати один одному. І звертаюся також до кожного, якщо є можливість вимкнути додаткові електроприлади, якими ви не користуєтесь, які споживають електроенергію, будь ласка, зробіть це. Це вкрай важливо. Займаємось тим, щоб відновити постачання. Більш того, була нарада з військовим. Я зробив великий акцент. Нам вкрай важливо захистити наші об'єкти енергопостачання і в нашому місті. І на це звернули особливу увагу.
І мене військово запевнили, що зараз вже і також нове обладнання протиповітряної оборони нашого в столиці надійшло в столицю. Воно вже більш повітря буде ще більш захищено. І сподіваємось, що атак провокації з дронами камікадзе та ракетами вже не буде відбуватися. Пане Віталію, ще хотіла уточнити у вас. От ми знаємо про те, що місто вже економить, наприклад, відмовились від частини там тролейбусів. Людей хвилює, наприклад, як функціонуватиме метро. Що ще, наприклад, робиться от в цьому напрямку щодо економії? Щодо економії, ми зараз замінили багато маршрутів тролейбусів на автобусні маршрути з графіком, також з дотримання того графіку, яким вони і до цього рухались. Метро зупинити ми не можемо, це ключова артерія, транспортна артерія нашого міста. Ми зараз переглядаємо графіки руху трамваїв для того, щоб максимально ефективно використовувати енергію, тобто в ті часи пікове навантаження ми будемо збільшувати, там, де навантаження немає, ми будемо максимально зменшувати рух трамваїв для того, щоб це економити електроенергію. Це стосується транспорту.